глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Якщо ви так само, як і я, вражені кількістю дичини, що відбувається в Україні, але вам все ж не вистачає чогось особливого, то тримайте, пише старший науковий співробітник Інституту фізики НАН України Антон Сененко. Пам'ятаєте історію про начальника патрональної служби міністра освіти і плагіату Сергія Шкарлета пана Сергія Захаріна, який 6 років випускав підробний науковий журнал і нещодавно Дарницький суд йому те заборонив робити та присудив виплатити компенсацію? Думаєте, Шкарлет його звільнив чи, можливо, понизив? Діти, взрослі дяді так не роблять. Захарін пішов на підвищення. Тепер він цілий державний секретар Міністерства освіти і науки. Ще раз. Людина, яка підробляла науковий журнал, неймовірним чином виграла конкурс і тепер рулитиме кадровою політикою в апараті міністерства і територіальних органах МОН. Руйнація інституцій виглядає саме так. Український культурний фонд, Нафтогаз, Нацбанк. Як хтось влучно сказав, вони витягують з-під нас країну шматочками. Поки всі обурилися і побігли боронити один клаптик, вони в інших місцях повисмикували десяток. Все це, звісно, не вернеться. Питання лише в ціні, як Україна сплатить на касі за свій наркоманський вибір. Виборці Зеленського, дякую вам. Це суто ваше досягнення. Тіштеся. Досі тями не дістану. Але кого ж може крадій чужої інтелектуальної праці тягнути за собою? Тільки шахрая. Раніше пан Антон говорив наступне і про Киву. Отже, Ілля Кива став кандидатом наук. 13 за, 0 проти. На питання відповісти не зміг. Дивуватися тут немає чому. Якщо Зеленський освітив призначення плагіатора Сергія Шкарлета, що підтверджено на зяво, на посаду міністра освіти і науки, то вся решта геть пусте. Навіть якщо завтра якомусь весляку, реальній тварині, видадуть диплом кандидата, я теж не здивуюсь. Також нагадую, що корумповані спецради, де можна було захистити лайну дисертації, існували і раніше. Бо корупція в освіті і науці нічим не відрізняється від решти країни – в медицині, армії, прокуратурі, Верховній Раді тощо. Просто є сфери в науці, де корупція ще не втратила береги – умовно фізика, хімія, біологія. І ті, де бути чесним практично неможливо. Про це кричать ці нудні дисергейти та активісти на акціях протесту, коли розповідають про плагіат і фальсифікації в дисертаціях високопосадовців. Дикі наукові роботи, ще більш дикі захисти, але більшості причетних громадян – те фіолетово. Так от, останньою барикадою на шляху імітаторів науки була атестаційна колегія МОН, котра могла не погодити присудження ступеня кандидата чи доктора наук. Ця атестаційна колегія, особливо за міністерки Новосад, прекрасно виконувала свою роль, відкидала сумнівні наукові роботи та закривала сумнівні спецради із захисту дисертацій. Коли ж прийшов Шкарлет, звідти попросили притомних людей, тому сподіватися на те, що Киву не затвердять, не варто. Все освячено Зеленським особисто. Ба більше все освятив цілий правоохоронний комітет Верховної Ради України, дисертацію впроваджено. Утрітесь, не скигліть. Віднині в очах держави вчений фізик, на якого посилаються нобелівські лауреати, вчений оборонець, що розробляє нові сплави для броні, вчений ядерник, що подовжує ресурс атомних енергоблоків, щоб ми не залежали від Росії, вчений, що працює з колегами на великому андронному колайдері, вчений фізіолог, що вивчає механізми болю, всі вони прирівняні до власника жомової ями Киви, який встигає, окрім нардепутатства, робити науку. Це закономірний наслідок обирання до влади тих, хто системно нищить науку і освіту та перетворює їх на годівницю для обраних і мафи по видачі дипломів науковців. В 2014-му громадяни з подивом дізналися, що через свою неуважність прогидали одну з найпотужніших армій в світі, за що потім було сплачено величезну ціну кров'ю, а тепер всі з подивом дізнаються, що Кива може бути науковцем і отримувати доплати за свій науковий ступінь з бюджету. Але переможемо. Однак не раніше, ніж Зеленський піде зі свого поста, бо вже ясно, що при ньому в освіті і науці системно ставатиме тільки гірше. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.